Сієна, Лоді, Фрателлі – це нова колекція крісел від компанії Blest. Модель Сієна – це надзвичайно комфортне крісло, створене для максимального задоволення. В комплектації моделі Сієна також є диван на два посадкових місця без механізму трансформації. Вироби моделі мають оригінальну конструкцію та встановлюються на металеві опори, які ніби підтримують боковини. Модель декорована кантами, що можуть бути виконані у контрастній тканині. Габарити моделі. Довжина – 83 см, ширина – 90 см. Модель Лоді. Це м'яке крісло, що може бути доповнене пуфом, виконаним у єдиному стилі. Чохли моделі оздоблені декоративним кантом, що може бути виконаний у тканині іншого кольору. Подушка додаткового комфорту в моделі Лоді регулює глибину посадкового місця. Це дозволяє зручно почуватися на кріслі людям різного зросту. Крісла та пуфи Лоді встановлюються на дерев'яні опори, що можуть бути як темного, так і світлого кольору. Габарити моделі. Довжина – 81 см, ширина – 88 см. Модель Фрателлі – це крісло, що призначене для затишного відпочинку. Завдяки своєму дизайну крісло Фрателлі доповнить будь-який диван, створивши єдиний та гармонійний образ в інтер'єрі. Крісло встановлюється на металеві опори, а боковини – декоровані кантами, що можуть бути виконані у контрастній тканині. Габарити моделі. Довжина – 80 см. Ширина – 94 см. Сієна, Лоді, Фрателлі – українські крісла з італійським акцентом від Blest.